Нове життя старим речам. У Вінниці старі джинси, сорочки, светри та жилетки перетворюють на стильні еко-крісла. Мішки для сидіння із вживаного одягу власними руками виготовляє вінничанка. Його особливість – абсолютна екологічність та унікальність, адже текстиль не піддається переробці. Тож таким чином майстриня рятує старий одяг від долі на смітнику та вдихає у нього нове життя. Детальніше у сюжеті. Лариса вже зранку береться до роботи. Озброївшись усім необхідним, вона разом зі своєю вірною помічницею, машинкою для шиття, готується створювати стильне еко-крісло. Плаття, сорочки, кофта, така, видно, десь хтось в похід ходив, ось флісова. А на дно зазвичай кладеться, якби база кладеться більш така щільніша. Це буде як основа, далі я ще буду дошивати джинсові шматочки. І тоді створю його, вже зроблю з нього вже крісло. Основою майбутнього мішка для сидіння став старий вживаний одяг. Майстриня розповідає, створюючи такі еко-крісла, вирішила поєднати два своїх найбільші захоплення – екоактивізм та шиття. Це моє крісло, я його пошила для себе, наповнила його сіном. У мене тут також моя історія. Тому що тривалий час я працювала в дизайн-студії, і там використовувалися дуже класні тканини таких європейських виробників, якісні, і якби з кожною з цих тканин я взаємодіяла на протязі роботи своєї там. Для створення еко-крісел майстриня використовує виключно вживаний одяг, а наповнює мішки подрібненим пінопластом. У такий спосіб вінничанка рятує навколишнє середовище від вживаного текстилю та пінопласту, адже вони не піддаються переробці. Дивлюсь річ, приблизно там прикидаю, що я можу з неї, як її використати, куди, що, якийсь елемент, якусь концепцію в голові я вже для себе складаю. Максимально використовую фурнітуру, яка використана в одязі. Це і блискавки, там і гудзики, і лейби. Пінопласту для наповнення мішка потрібно багато. Залучившись підтримкою подруг, подрібнюють його вручну з допомогою кухонного приладдя. Ми також експериментуємо з різними кухонними приладдями. Наприклад, можна на тертку, якщо він доволі такий твердий. Є ножиці, можна ножицями. Потім овочечистка, можна теж. Свій перший екомішок на замовлення Лариса пошила для подруги Вікторії. Дівчина каже, що викидати хоч і старий, проте улюблений одяг було шкода, тож вирішила дати йому нове життя. Тобто мені шкода викидати цю мою річ, яка приносила мені багато емоцій, багато задоволення. Я хочу її бачити і згадувати той момент. Ось не перша така і екологічна складова, і емоційна. Тобто те, що для нас є дорого, ми не хочемо його просто викидати. От тим паче ні одяг, ні пінопласт, він на сміттєзвалищі не сортується. Готовий мішок першим тестує 6-річний Максим. Подобається? Це як лежиш собі на снігу. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.